37 тюнінгованих автівок з Полтави, Чернівців, Донецька приїхали у Хмельницький, аби позмагатися, хто гучніший. Біля кінотеатру імені Шевченка о 10 ранку стартував чемпіонат України з автозвуку і тюнінгу. Як звучать децибели, змогли побачити десятки хмельничан і гостей міста. Ось такий джип зовні виглядає звичайним. Дмитро Грошован з Чернівців розповідає, вдосконалив машину усередині. 20 тисяч доларів от ми тут інсталювали, тому що ми не тільки міняли аудіооборудовання, ми змінювали дизайн салону. Звуковий тиск, машина дає 153 децибели. Звуковий тиск – це тиск, який в автомобілі. Звуковий шум – це коли ми відкриваємо двері. Наприклад, звичайний винищувач МіГ-29 134 децибела звукового шуму видає. На першому етапі всеукраїнських змагань потрібно продемонструвати звук, котрий, за оцінкою суддів, буде найгучнішим, каже співорганізатор чемпіонату, голова Хмельницької громадської організації «Халк» Володимир Огойко. Зі своєї сторони організовується тільки для пропаганди автомобільного спорту, для того, щоб показати людям, що є чим займатися. Це все гучно, що можна сказати. Це все треба приходити, бачити, відчувати на собі. Юрій Скутер з Чернівців приїхав на змагання вдруге. В тюнінг автівки вклав стільки ж коштів, скільки коштує машина. Тюнінг – це, ну, там враховується все. І зовнішні види, і там вихлопна система, і двигун, ну все, салон, музика. Хмельничанин Юрій Рудов займається автозвуком професійно. Каже, спонсорів немає, вкладає у це власні кошти. Перший раз приїхав на змагання роки 4 назад, починав з маленького сабвуфера. По тиску звуковому то 154 децибели. В Україні рекорд уже там 162. Часто скаржиться, приїжджає поліція, виключаємо та й все. Щоб дізнатися про новинки автозвуку, їздить на такі змагання по всій Україні разом з двоюрідним братом і хмельничанин Володимир Рудов. Ці змагання от зараз вже проводяться на більш професійному рівні, чим проводились там 2-3 роки назад. Для мене, коли слухаю сильну громку музику, якось от придавлюються ці от погані емоції. Головний суддя змагань «Емма Україна» Олег Самонов з Харкова розповідає, нині за європейськими стандартами оцінювали дві основних категорії – якість звучання у салоні та гучність автомобілів на вулиці. Це відкриття сезону. Буде ще 6 етапів по всій країні. Територіально охопимо її всю. Фінал буде в Європі. Після фіналу України і переможці фіналу України наші призери поїдуть в Європу представляти країну в Австрії – Зальцбург. Перший з чемпіонату з автозвуку і тюнінгу у Хмельницькому вибороли 17 власників автівок. Серед них у трьох класах перемогу здобув хмельничанин Юрій Рудов. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.